Угруповання бойовиків ІДІЛ взяло на себе відповідальність за теракт у Лондоні. Імена терористів відомі поліції, але їх поки що не розголошують. Місто говтується після суботньої атаки, де загинули 7 людей. Слідство у розпалі, поліція проводить обшуки та рейди, на вулицях посилені патрулі. Оксана Кундіренко працює на місці події, від неї дізнаємося останні новини. Поліцейські кордони до сих пір не знімають, але поступово район Лондон-Брідж та Боромаркет повертається до нормального, звичного життя. Міст, де фургон збивав пішоходів, відкрили для людей та для машин. Поступово відкриваються сусідні станції метро, кафе, ресторани, а співробітників сусідніх офісів пускають на роботу. Поруч вже виростають гори квітів та записок на пам'ять про тих, хто загинув на цьому місці. З'являється дедалі більше історій про героїзм простих перехожих, які відбивалися від нападників. На жаль, четверо поліцейських дістали поранення, двоє залишаються в лікарнях у тяжкому стані. Один з них був не на посту, без форми, але став на захист громадян і дістав важкі ножові травми. На сході Лондона, де мешкали підозрювані, нові рейди та арешти. Обшукали будинок одного з терористів. Виявляється, він був відомий поліції, навіть потрапив до документального фільму «Джихадист за рогом», коли з прапором ОДІЛ у парку читав проповідь. Його вигнали з мечеті, до якої він ходив приблизно півтора року тому, через радикальні погляди. Я особисто дзвонив на гарячу антитерористичну лінію, розповів про нього, але ніякої відповіді не було. Ніхто його не шукав і не допитував. Систему попередження терактів сьогодні обговорювали в Комітеті з безпеки Кобра. Уряд Великої Британії хоче звернутися до великих електронних корпорацій за правом відстежувати спілкування екстремістів онлайн, бо саме у всесвітній павутині вони готують атаки. Я так вас люблю, і вся любов, яка є поміж нами, зробить світ безпечним для життя, як ми того потребуємо. А це вже Манчестер, де напередодні співачка Аріана Гранде та інші зірки дали величезний благодійний концерт. Десятки тисяч глядачів купили квитки. Весь виторг піде родинам жертв манчестерської атаки. У біді країна зуміла об'єднатися і вистояти після серії терактів. Оксана Кундіренко і Валентин Біліч. Новини. Британське бюро телеканалу «Інтер».